Привіт! Біля мікрофону Гетц, і Softwind продовжується. Давайте визначимось з планом на цю серію. Я б хотів просунутися в модифікації Tech Reborn. Трохи помайструвати вже ці винаходи, оці всі технічні приколяси, бо мені дуже цікаво, як це все буде виглядати і як воно буде працювати. Зробимо 100% акумулятор і підемо, мабуть, по цій акумуляторній гілці далі. Для акумуляторів нам треба дуже багато мідних ізольованих кабелів. Ну, типу, для самого акумулятора він треба лише один, але прикол в тому, що акумуляторів треба завжди. Дуже багато. А наскільки ми пам'ятаємо, то цей ізольований кабель робиться з гуми, з каучукових дерев. А я, дурбелик, звісно, не нафармив саджанців цих дерев. А тому сьогодні ми відправимося в невеличку подорож за цими саджанцями. По дорозі нафармимо пісочку для того, щоб уже собі повноцінно робити скло і склити все, що нам потрібно. І також в цій подорожі треба буде захопити трохи бамбуку. Бо поки я будував ферму, я реально відчував супергостру потребу в рештуванні. Реально мені його дуже сильно не вистачало, тому бамбук дуже буде для нас корисний. Сьогодні ми мусимо його здобути. Так, давайте виспимось для початку. Тим не менш, перед тим, як відправитись в подорож, мені дуже кортить зробити ще одну штучку. Так як ми будемо ходити тусуватись, туди-сюди провантажувати чанки, то я хочу зробити ось такий атлас. І для того, щоб його скрафтити, мені треба книга, або слизова кулька, або пляшечка меду і мапа. Будь-яка. Слизову кульку ми можемо здобути, а от мапу, для того, щоб зробити мапу, мені треба компас. А для компаса нам потрібен редстоун. Тому нам для початку mine all day, farm all day в шахтах, а потім уже будемо думати за все інше. Так, це насправді що виходить? Що мені треба буде прокопатися іще нижче, до рівня редстоуну, і там вже робити свої якісь розкопи, якісь пошуки, бо для цього атласу треба дуже багато мап, а для мап треба багато компасів. А для компасів треба багато заліза та редстоуна, тому у нас єдиний вихід – це шахта. Взагалі, що себе представляє ось цей атлас? Цей атлас, він ніби як міні-мапа, яка буде в нас зверху висіти в куточку, але вона буде в, ну, дуже вже ванільному стилі. Я думаю, ви побачите все. Та, я думаю, вам насправді сподобається, навіть таким старовірам ванільного Майнкрафту, як я. Вона супер прикольна, супер цікава, супер балансна і ще дуже багато метафор. Але, для цього всього треба матеріали, треба залізо і треба редстоун. Відповідно, йдемо добувати. Та я думаю, я відразу ось тут зроблю ще одну таку ложбинку, і з цієї ложбинки вже продовжу свою шахту трохи нижче, щоб я міг, типу, спочатку дійти до цього рівня, коли мені треба буде там сугубо залізо, наприклад, потім з цього рівня спуститись нижче, коли мені треба буде щось інше. Я думаю, це непоганий варіант. Так, взагалі, інтернет підказує, що чим нижче ми будемо, тим буде більше редстоуна, тому, мабуть, бляха, треба буде докопатись до самого рівня бедроку, в самий самісінький низ, та, але цей вас спочатку треба зробити драбин. Знаєте, що хотів трохи схитрувати, змайструвати собі щит, але він відкривається тільки з 5-го захисту. Треба й захист буде качати, дідько. Нічого, ми впораємось. О, тут уже і починається глибосланець. Круто, крутняцько. Та, він з моїми текстурами досить прикольно виглядає. Його можна буде використовувати реально в деяких будівлях. Це добре. О, ну так, Гетц зовсім гуфі. Я забув. Редстоун з 9-го рівня. Оце, бляха, я видав. Нам треба трохи дофармити вугілля. Нам насправді не багато до 9-го, але от поки ми його не качнемо, то ніякий редстоун нам, на жаль, не світить. Тому повертаємося на наш попередній минулий рівень і фармимо ще тут вугіллячко. Ну а що робити? О, так, свинець я вже ж можу забирати. Він мені падає необробленим свинцем. Із нього ми вже можемо робити різні різноманітні приколямбики. Суперсько. Та ось я бачу вугілля, бляха.
Я цю шахту обходив насправді декілька разів. Може би трохи її засвітити і дослідити. Так, о, і мідь мені також треба буде для цих всіх кабелів. Мідь зараз насправді дуже важлива. Так, здоров. От я найбільше боюся кріперів, тому що вони дуже здалеку мене відчувають. Я це вже мільйон разів повторив, але мені трохи не так страшно, коли я це кажу. Тому треба себе поводити дуже обережно. Взагалі, без броні, бляха, я таким голим себе відчуваю, що це капець. Оп! Так, я злякався, це просто спрут, боже, сяючий. Взагалі, є щось таке, бляха, загадкове і прикольне, і таємниче в отакому шахтарстві, не в звичайному бурінні якихось там отворів, а в такому типу шахтарстві, яке спонукає до якогось пошуку. Так, здоров, павук. Павук – це насправді круто. От я б від павучків не відмовлявся, тому що павутина треба, тому що треба рештування. Ну, з того, що я бачу, бродіння по ось таких шахтах, ось таких тунелях, воно вигідніше, ніж просто копати прямий невеличкий отвір. О, як їх там вже багато заспавнилось, жесть. Ні, ну нам вниз. О, і кріпер, він шукає до нас шлях, не може. Якби тут був вихід до нас, він би його вже знайшов. Я в цьому певен, тому ми можемо розслабитись. Мабуть. Ой, там якийсь жорсткий зомбі в діамантовій броні. Вау. Так, я думаю, що ми зараз трохи затригеримо кріпера, щоб він нам допоміг цього зомбі підірвати. Я думаю, це буде прикольно. Хочеш бомкнути? А чому ти не бомкаєш, бляха? Я не розумію. Я можу на тебе... О, тихо. Ні, не по ньому. А, я було би так епічно. Суперсько. Бачите, а ви кажете, кріпери такі-сякі, а вони насправді такі лапусі. Лише я надіюся, що це не привабить їхню увагу занадто сильно. Це словосполучення, яке я щойно видав. Ой, це що в нас? Глибосланцева срібна руда. Я не маю місця. Жах. Ой, добре, давайте я викину дубовий люк. Я не думаю, що він мені так аж вже сильно згодиться. Мабуть, і срібло треба, ну 100%. Срібна руда звучить як щось круте, як мінімум. Це як мінімум. Залізко. Земляна руда? Ух ти! Так, земляний дорогоцінний камінь. О, це магія! Це мені для магії треба. До речі, важлива штука. Дивно, що я не отримав ніякого досягнення, але земляний камінь – це тупо магічна річ. Ууу, бляха, відчуваю, щось магічне насувається. Я вже насправді не можу дочекатися. Магія – це така крута штука. Так, це в нас що в нас? Глибосланцева блискуча руда. А, діамантове кайло потрібно. Нічого собі. Добре. До речі, жесть, ця серія не повинна була бути про шахтарські пригоди, але схоже, що бог Майнкрафту Ноч розпорядився зовсім інакше. Шахтарські пригоди то шахтарські пригоди. Ну, я думаю, ми досить швидко впораємось. В будь-якому випадку я б не хотів з цим затягувати. Так, земляна руда. Це важлива річ. Так, ми підняли рівень. Сюди, шахтарство. Все, ми тепер можемо майнити редстоун, коли його знайдемо. Краса. Уп, це хто в нас? Швидкий зомбі. Вау, він мене майже завалив. Ні, ну це не дивно, бо в нас дуже мало сердечок. Ні, ну він виправдав своє ім'я, він реально досить швидкий. Трясця налякав мене. Так. Редстоун. Редстоунова руда. Сюди, ну нарешті, кайф. Ой, це великий прогрес. Можливо, це маленький крок для одного майнкрафтера, але це гігантський крок для людства. Ще, мабуть, було би дуже корисно знайти шахту закинуту копальню, бо там дуже багато павутини, а мені якраз для рештування павутина дуже згодиться. Ну, це в ідеалі, звісно, я ні на що не натякаю, я вже аж так дуже не нахабнію, але це було би приємно. Я ось думаю, може мені якось в лук вкачатись. Схоже, що лук – це чудове рішення буде для мене, щоб боротися з цією всією нечистю на відстані. Можливо, це єдиний вихід. Можливо, варто забути за прокачку меча поки що. Ух, хтось біжить на мене серйозний. Кривавий місяць ще й...
Та ми ховаємось і перечікуємо кривавий місяць. Спати я не можу, але прив загублений скелет, до речі. Щось випало, крім кісточок? Ні, нічого такого особливого. Тоді ховаємось і перечікуємо ніч. О, ну нарешті, кривавий місяць заходить, нежить починає горіти. Суперсько. Ми пережили цю ніч. Це прекрасно. О, до речі, нас тут бомкнув кріпер і відкрив нам діаманти. Так, давайте ми їх якось окопаємо. Ой, це одна штучка. Дідько, ні, ну не кажіть. Як на перший, все одно непогано. Навіть трохи лаконічно, що він всього-навсього один. Координати в чат. Супер. І до цього місця ми потім якось повернемося. А тепер пришвидшеним темпом починаємо добувати потрібні нам ресурси. Поїхали! Нарешті підземна експедиція завершена. Ось весь лут, який я витягнув з під землі, і тут ще трохи плавиться. Це все круто, корисно, але пам'ятаємо, що нам треба ще папір для цього атласу, для мап. І я пропоную зараз відправитися в невеличку міні-міні-подорож і нафармити трохи тростин, щоб вже з них робити папір. Думаю, десь тут поплаваємо недалеко від нас. Думаю, якісь тростини тут мають бути. О, бачу, вже першого кандидата є. Ходи сюди. Так, там ще тростинки. А, ну і та, до речі, це ж те дерево, де мене підірвав кріпер. І з нього ж теж можна нафармити саджанців. Є. Саджанець каучукового дерева. Висадимо їх біля дому, і вже в нас буде там нормальна плантація. Переходимо від привласнювального типу господарства до відновлювального. Все, ми не дикарі більше. Слухайте, ну але круте ми собі вибрали містечко для життя. Ця гора, вона така, бляха, скеля, фундаментальна, велика, помітна. На неї дуже круто орієнтуватися. Ну тут на великій території я відразу розумію, куди мені повертатися. Це дуже круто. Та, я думаю, 10 цих саджанців мені поки досить. Заодно набрав трохи живиць, і ми можемо повертатися, висадимо їх прямо десь біля себе. Вони кайфово виростуть, і більше нам не доведеться за ними плавати весь час. І давайте, мабуть, для початку я їх висаджу десь тут. Потім ми це, звісно, змінимо, переставимо їх, де нам буде зручніше. Але для початку, для наглядності, хай вони будуть прямо в нас десь під носом. Та, в коментах мені, до речі, написали підказку, що вони коли виростуть, я можу з них потім просто зняти листя. Цей каучук, він все одно буде сочитися з стовбурів, навіть якщо листя на дереві не буде. Ми так і зробимо, до речі. Так, а тепер швидесенько до нашого атласа. Мабуть, ці тростини, що в нас є, я висаджу тут. У нас їх все одно не так вже й багато. Нехай вони ростуть прямо в нашій печері. Чудово. От і я, до речі, не пам'ятаю, чи можна тростини виростити за допомогою кісткового борошна. У мене десь були кісточки, та і кісткове борошно, і кістки я десь також скидував наче. О, до речі, так, ліжко не забути поставити, зберегтися. Треба йти глянути, що там з фармилкою. Чи щось назбиралось в ній, тому що була кривава ж ніч, і можливо в нас там зараз супер-пупер багато луту. Хоча я не певен, бо коли саме був цей кривавий місяць, то ми десь були в підземелі. І я точно не знаю, де ми знаходились. Можливо, ми взагалі не провантажували її, тут ніхто не спавнився. А можливо, якраз і провантажували. Зараз глянемо. Та, трохи більше кісточок. І вау, якась зброя. Ух ти, видимий меч. Ну добре. Це не схоже на меч. Це більше схоже на якийсь топірець. Жесть. Перекладача на мило. Добре, це я перекладав. Я це виправлю перед тим, як публікувати збірку. І візьмемо, до речі, кістки. Все переробимо в кісткове борошно і спробуємо повирощувати наші тростинки.
Ні, дідько, не клікається. Це капець, чому так? Я насправді здивований. Оце жорстко, це жорстко. Я чомусь був впевнений, що вони зараз візьмуть і виростуть, жесть. О, в мене тут є ще 11 штучок. Цим ми скористаємося. Звісно, 9 штучок паперу нам буде трохи малувато, бо там ще й книгу треба зробити, тому я постояв в АФК. Та, і все вже встигло вирости. Тепер то можна трохи сильніше розгулятись. Мабуть, потім треба буде зробити автоматичну ферму тростин, бо, ну, мап нам треба буде багатько. Реально, ми цим займемося. От точно, потім зробимо автоматичну ферму. Так, для початку беремо шкіру, робимо книжечку. Книга є. Далі що? Беремо зелений гель в кількості 4 штучки нам буде досить. І робимо слизову кульку. Далі нам потрібно зробити, як мінімум для початку, один компас сюди. І вже з нього нам треба зробити мапу. Тепер нам треба її активувати. Ну, типу, атлас з активованих мап робиться точно. З неактивованих я не впевнений. О, така в нас кайфова територія. О, тут і фармилочку видно, і все на світі. Ну, краса, ну, краса. І тепер цю мапу треба використати в крафті. Книга, кулька і мапа. Отримуємо атлас з однією мапою всередині. Сюди. О, так, який кайфик. І тепер в нас відображається саме те місце, яке ми вже провантажили тут в нас. У, ну яка краса. Ні, ну, баланс, баланс. Не є відкрита вся територія, а лише та мапа, яку ми провантажили. Але це ще не все. І поєднуємо атлас з порожніми мапами. Дві штучки, і якраз в нас тут позначається, що в нас дві порожні мапи буде в атласі. Забираємо, і атлас, по суті, тепер мав би домальовувати цю територію. Так, він провантажив ще дві додаткові мапи. Ось тут в нас іще квадратик один відкрився, і тут знизу. Нам треба ще як мінімум три мапи, щоб воно отаке тут зробило, ну, типу коло, щоб ми були тут по центру нашої бази. Давайте тепер сходимо, збігаємо, провантажимо цю територію, яка недовантажена. Тут подивимося, як воно все працює. До речі, атлас нам не обов'язково тримати в інвентарі. Ми можемо його закинути в спеціальний слот для книги. І от він у нас тут буде. Взагалі, поки я стояв в АФК, я звернув увагу, що цей топірець, він без рівня. Тобто він падає з того загубленого скелета, по ідеї, і на ньому немає рівня. Він завдає шкоди, як кам'яний меч, до якого ми, до речі, не прокачені. Тому це крута штучка. Я, мабуть, навіть це залишу. Я не буду це виправляти, і в якості такої типу невеличкої пасхалки, щось на кшталт того, воно хай буде в цій збірці, можете потім використовувати. Так, а ми йдемо провантажувати мапу. Та, і зараз ми якраз на виході ніби з нашої цієї рамки. Зараз ми вийдемо і... Та, і сторінка перегортається, і в нас все провантажується далі, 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 далі. Та, і таким чином в нас виходять дві повністю заповнені ось тут штучки, і знизу недозаповнена. Ну, треба і знизу заповнити, що це воно буде, бляха. От іду і думаю, що реально, мабуть, це найкрутіша, найбалансніша мапа з модифікації, яка тільки є. Так, переходимо на наступну сторінку. Кайф, провантажуємо її. Ну, по-перше, вона спонукає для того, щоб добувати тростини, вирощувати їх, робити якісь ферми. По-друге, робити собі весь час мапи, щоб провантажувати цю територію. Ну, це, бляха, ну, це не просто так. Мені дуже подобається. Будемо робити мапи, будемо збільшувати досліджений нами світ, будемо про все дізнаватися. О, будемо справжнім картографом. Та, її можна брати лише сугубо тоді, коли ти кудись йдеш в якусь подорож, в якусь експедицію. Ні, ну, це кайф, це круто. Тростинки продовжують рости, а ми тим часом можемо зайнятися акумулятором. Ага, ага, я не забув про нього. Так, акумулятор, свинцевий злиток, редстоуновий пил і мідний ізольований кабель. Супер. Так, закидуємо тоді необроблений свинець, нехай плавиться. Ой, щось не так вже й багато у мене свинцю. Мені щось здавалося, що я його трохи більше нафармив. О, то бляха-муха. Так, сюди. Заберемо ось ці дроти, які ми повісили на стіну. І вже нарешті змайструємо акумулятор. Ой, це прогрес, це прорив. У, зараз як почнеться розвиток технічний. У, бляха.
Зберігання енергії. Це я крутий, я зберігаю багато енергії. Так, по акумуляторах в нас далі йде, накопичується. Створіть акумуляторну коробку. Цікаво. Ну, бо акумулятор – це прикольно, але для чогось він лише потрібен. І якраз для акумуляторної коробки. Ага, то мені треба 3 акумулятора, будь-яке дерево і далі мідний ізольований кабель. Трясся, мені не вистачить свинцю. Дідько. Ну, типу, мені якраз вистачить тепер на 3 штучки, але далі мені треба буде більше. От нам потім треба буде таку потужну вилазку за свинцем зробити. От мені якось здається, що його треба буде дуже багато. Є, а вони навіть не стакаються. Капець, оце в мене буде мотлуху багато. Будь-яка деревина, сюди, кабель і трохи акумуляторів. Акумуляторна коробка. Я так розумію, я можу тут зберігати багато енергії, так? Сховище енергії базового рівня. Та, так воно і є, круто, крутняцько. Можу її поставити, мабуть, десь сюди. Ні, ну ми дуже круті. Що там в нас далі? Так, далі в нас трансформер майбутнього. Нічого собі. Трансформер. А що? Як він робиться? Так, і тут мені потрібні золоті ізольовані кабелі і базовий корпус машини. Ні, ну золотий ізольований кабель – це зроз. Добре, можна зрозуміти. А от на рахунок базового корпусу машини, це мені треба очищене залізо. Давайте спробуємо закинути на переплавку залізо ще раз. Та, воно плавиться. Так, реально. Це мені треба 8 штучок. Домовились. Тоді закидуємо ще 7. Нехай робиться. Так, а ми за той час зробимо золотий ізольований кабель, мабуть. Треба 2, щоб його заізолювати. Це капець, нічого собі. Так, ну мені треба 2 штучки. Тому ось так, мабуть. 1 і 2. Реально. Слухайте, щось мені здається, що мені треба буде дуже багато сидіти в печерах. Треба буде покликати когось собі на допомогу. О, залізо очистилось. Очищене залізо. Круто, крутняцько. Робимо собі 1 корпус машини, базовий корпус машини сюди, і з нього вже робимо трансформатор середньої напруги. Так, мабуть так. Досягнення здобуто. Трансформер майбутнього. Ага, тут є ще якийсь трансформатор ЛВ. Якось так. Ой, треба дивитися. Ага, ось він. Це ми можемо зробити також. Сюди. Ні, ну слухайте, капець, прогрес повалив нелюдськими кроками. Круто, я не розумію, що з цим всім робити. Капець, це все так страшно виглядає. Треба буде подивитися якісь ці механізми, великі машини, як з цим правильно всім працювати. Так, що там по досягненнях? Так, тут ми дійшли до крайчику, наскільки я розумію, і можна зробити 1 маленький крок для людини. О, це я вже сьогодні навіть казав. Та давайте оцей незрозумілий блок, я потім гляну після серії, що з ним потрібно робити, як він крафтиться і взагалі для чого він. І в наступній серії вже будемо думати про нього. Так, добренько, ми це все тоді поки викидаємо. Жесть. Наробив механізмів, а що з ними робити, не маю ніякого уявлення. Це треба буде розбиратись. О, трохи тростин виросло. Ні, слухайте, насправді я відчуваю, як я перетворююся в такого печерного жителя, печерицю якусь, і мені дуже починає подобатись жити в печері. Це дуже зручно, але дідько, ні, нам треба буде потім зайнятися будівництвом якогось кайфового, крутого будиночку. Так, і до речі про будівництво. Зараз ми збігаємо все ж за бамбуком, зробимо собі рештування і, мабуть, щось таке цікавеньке ще збудуємо навіть в цій серії. До речі, так, прикол, правда? Це все слайми мені потоптали. Можете собі таке уявити? Та робимо висновок, що це не найкраще місце, щоб тут щось вирощувати. О, вже підросли каучукові дерева. Ні, ну бомбик. А зараз ми з них знімемо листячко і розсадимо їх ще більше, бо мені треба більше каучуку. Більше гуми, богу гуми. Цікаво, чи можна і цей процес автоматизувати, чи можна якось так зробити, щоб не доводилося збирати живицю вручну. Отже, знаєте, що я подумав? Що в цій серії ми вже за бамбуком не будемо бігати, але от збудувати щось цікавеньке ми збудуємо. У, це що, пінки? Жесть. Є в мене одна ідея для будівництва, до якої, якщо нормально підготуватися, то мені ніякі рештування і не будуть потрібні. Так, але з пінки треба розібратися. Це дуже рідкісний слайм. 60 хп, ай. І він... досить швидкий і досить сильний. Отримуй.
Ух ти, вау, ця зброя накидує на нього слабкість. Капець, це тоді треба буде пофіксити. Цей топірець тупо накидує на мобів слабкість. Це треба буде якось затестити на комусь ще. Та, і з спинки дуже багато гелю падає, це теж крута його особливість. Я собі вигадав, що на ось цій скелі можна витисати щось на кшталт, ну знаєте, як в Америці є гора Рашмор, на якій витисані бюсти президентів. От і я б хотів щось таке схоже зробити на цій скелі, але ми зробимо такого великого, гігантського, гайпового кам'яного кріпера. Типу буде як дань поваги цим мобам. Та, можливо, тоді вони від мене відчепляться і не будуть мене більше турбувати. Але для початку нам треба дуже багато закинути каміння плавитися, бо воно має бути ніби ну витасано в цій скелі. І вже можна приступати до будівництва. Опа, ні, ну ви тільки погляньте, який красунчик вийшов. Це, так би мовити, м'яко кажучи, плюс 100 до атмосфери. Ну то що, на такій чудовій, неймовірній ноті вже можна і завершити цю серію. Спасибі всім, хто дивився. Біля мікрофону був Гідз. До нових зустрічей.